Очільник Кам'янського Андрій Білоусов став переможцем національної премії «Людина року» в номінації «Міський голова року малих міст». Урочиста церемонія нагородження відбулася в Національній опері України. «Людина року» – найуспішніший суспільно-рейтинговий проєкт країни, який щороку визначає найбільш видатних особистостей та лідерів України і зарубіжжя. 2020 року церемонію перенесли через карантин, однак нагороди таки знайшли своїх героїв. Вже 25 років в Україні працює національна програма «Людина року». Преміями проєкту відзначають видатних державних і громадських діячів, дипломатів, лідерів місцевого самоврядування, науковців, митців та спортсменів. Україна має гордитися своїми героями, бачити, хто є кращим, щоб рівнятися і дивитися, як надалі працювати, мати якісь хороші орієнтири. Ми розказуємо цих людях і вручаємо трофі тим людям, які багато роблять для нашої країни. І вони є своєобразним флагом. Серед сотень претендентів кращих з кращих обирає спеціальна комісія. Останнє слово за Вищою академічною радою, яка таємним голосуванням обирає переможця. Цьому передують місяці праці та аналізу. Зокрема, у номінації «Кращий міський голова» – низка критеріїв. Це і виконання програм соціально-економічного розвитку міста, це і економічні показники наповнення бюджету, наскільки працює і комфортна інфраструктура. Так, у 2019 році кращим лідером серед міст необласних центрів визнали очільника Кам'янського. Переможцем у номінації «Міський голова малих міст» стає міський голова міста Кам'янське Дніпропетровської області Андрій Білоусов. Разом з титулом «Людина року» Андрій Білоусов отримав і нагороду «Прометей Престиж». Цей символ проєкту уособлює прагнення до високої мети. Це оцінка роботи не тільки мені, моїй команді, але це оцінка роботи всім нашим жителям, які також приймають участь в благоустройстві нашого міста. Це говорить про те, що ми на правильному пути, що з кожним роком наш міст становиться все красивіше, все краще, все благоустроєнше. Впереді, насправді, ще дуже багато задач, які треба вирішити. Ми не будемо останавливатися на досягнутому. За більш ніж 20-річну історію програми володарями титулу «Людина року» стало майже півтисячі визначних українців. Це й перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк, академік Мирослав Попович, видатні діячі національної культури і спорту Богдан Ступка, Анатолій Солов'яненко, Сергій Бубка та Андрій Шевченко. Ірада Акімова, Максим Олещенко, «Опен Ньюс», телеканал «Відкритий».